Прогноз погоди на 15 серпня, понеділок. Схід сонця о 5 годині 48 хвилин, захід о 20 годині 3 хвилини. Місяць у Козерозі, йде 14-та місячна доба. За народним календарем 15 серпня відзначається перенесення із Єрусалиму до Константинополя мощів первомученика Степана. Степан вважається покровителем коней. Наші пращури помітили, яка погода на Степана, такий і вересень буде. А по тому, які дні 15-19 серпня визначали погоду на вересень-січень. А ось якою буде погода 15 серпня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 15 серпня у Миколаєві та області на нас чекає ясна погода протягом усього дня. Без опадів, вітер північно-західний 2-4 метри за секунду, атмосферний тиск 763 міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря 35%. В Миколаєві нічна температура досягне 17 градусів вище нуля, а в день підвищиться до 28 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 15 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-29 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!